Як обрати ящик для інструменту та органайзер? Для електромонтера, для майстра на всі руки, для рибалки та інших цілей. Доброго дня, ви на каналі технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. Якщо ви натрапили на це відео, то мабуть ви шукаєте відповідь на запитання, який обрати ящик, органайзер чи тулбокс. А ми саме і створили це відео для того, щоб вам допомогти вибрати саме те, що вам потрібно, і, як то кажуть, не за всі гроші світу. Тому я рекомендую вам подивитися це відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі важливі моменти. У цьому відео я не буду вам розповідати про якісь системи для зберігання інструменту, а ми з вами розглянемо основні типи простих рішень, щоб ви завжди могли знайти те, що вам потрібно, у потрібний момент для роботи, а не мали картину на зразок цієї. Для того, щоб розібратися у цій темі, ми обрали самі розповсюджені типи ящиків та органайзерів одного виробника, а саме Inex. А чому Inex? Тому що лінійка тулбоксів Inex дозволяє детально вам показати і розповісти, що обрати під вашу задачу. Почнемо з того, без чого не працює жоден електрик або майстер на всі руки. З ящика. Я особисто не люблю сумки. Чому не люблю? Тому що у свій час я пропрацював 7 років черговим електриком на великому підприємстві. І знаю, що у сумці зазвичай збирається всілякий непотріб, який ти не бачиш і носиш його роками за собою. А у ящику, наприклад, як оцей, все перед очима кожного разу. І розмір його, до речі, оптимальний. 410 на 230 на 190 мм. При виборі звертайте увагу на розмір. Якщо замовляєте в інтернеті, даю вам лайфхак. Візьміть рулетку і просто змоделюйте розмір ящика. Це дозволить вам зрозуміти реальний об'єм та розміри тулбоксу. Прийдемо до нашого ящику. Що там може вміститися? Я наводжу приклад для електрика, а ви дивіться, які інструменти та розхідні матеріали потрібні вам. Ще не відкривши зверху, маємо відділення для дрібних деталей, таких як клемники, якісь дрібні метизи. Далі відкриваємо і маємо 3 відділення. У нижньому я зазвичай тримаю те, що використовується не кожного дня. Різні прес-кліщі для ізольованих наконечників, гільз типу ГМЛ, автоматичні вимикачі або, наприклад, реле напруги. До речі, відео, як вибрати реле напруги, вже виходило на нашому каналі, і ви можете подивитись його за посиланням ось тут. Наступна секція – це викрутки, ізоляційна стрічка, покайщик напруги та інше. І третя секція – це розхідні матеріали, наконечники, різні клеми. І все у одному ящику. Обирайте ящик або тулбокс під вашу кількість інструментів. Для інструменту місце знайшли. Ви можете обрати такий тулбокс не тільки для інструменту. Цей ящик може бути використано, наприклад, для рибалки. Я чесно скажу вам, що я не рибалка, але я подарував такий ящик своєму куму, і він сказав, що, як то кажуть, дареному коню зуби не дивляться, але йому сподобалося, що цей ящик досить місткий, має багато секцій та невелику вагу. Ідемо далі. А де зберігати розхідні матеріали, якщо ви, наприклад, електромонтажник? Для цього є органайзери. Наприклад, оцей. Знову дивимося розмір 273 на 231 на 62 мм, на мій погляд, оптимальний. Ви можете обрати, який вам подобається, але у цьому 4 великих відділення, 5 менших та 1 стаціонарне. Цього достатньо, щоб зберігати основні елементи – гайки, болти, шайби та інше. Моя порада – ще звертайте увагу на наявність ось таких випуклостей на кришці, які не дають рухатися внутрішнім елементам, коли ви один, наприклад, вийняли. Здається, це дрібничка. Але це є у більшості відомих виробників органайзерів і не приводить до хаосу зберігання розхідних матеріалів. Тепер давайте перейдемо до професійних боксів для зберігання розхідних елементів у майстернях або, наприклад, у вашому гаражі. Для таких цілей є органайзер на 39 секцій. Його висота 381, ширина 475, глибина 157 мм. Наша електромонтажна група збирає різні електрощити і використовує такі бокси. Для зручності роботи ми нанесли написи на кожну секцію. Цей бокс пришвидшує роботу моїх колег. Яким чином? Економить час за рахунок виключення ситуації постійного пошуку необхідних комплектуючих. Для зручності роботи ми нанесли написи на кожну секцію. Що означає напис на секції?
Перша цифра – переріз кабелю, під який розраховано наконечник, друга – довжина наконечника і колір – red – червоний або blue – синій. Червоним кольором ми позначаємо фазні проводи, нульовий провідник має бути синім або блакитним відповідно до вимог правил. У більших секціях наконечники під два проводи, наприклад, 2 на 6 або 2 на 10. Кожна секція, як ви бачите, розділена перегородкою, або ви можете виняти перегородку, якщо вам потрібно покласти щось більшого розміру. Ще важливо, що ці секції прозорі, тобто ви маєте можливість бачити, що в них знаходиться, якщо не будете робити наліпки, як зробили ми. Дуже зручний і компактний бокс для зберігання будь-яких дрібних деталей, які ви можете повісити на стіну, у майстерні або гаражі. Ну і давайте розглянемо ще один органайзер або місце для інструменту та метизів настінний. Цей органайзер зручний для зберігання інструменту на видному місці, при цьому інструмент не займає місця на робочих поверхнях. Складається він з двох панелей розміром висота 585, ширина 410 мм. Одна панель призначена для зберігання різного роду метизів і складається з 9 лотків меншого розміру та 6 більшого. У лотки ви можете скласти все, що вам може знадобитися у роботі – болти, гайки, шайби, цвяхи та інше. Друга панель призначена для зберігання інструменту. Вона має місця для гайкових ключів, для викруток, біт для шурупокруту або електричної викрутки, 12 гачків, які ви можете розташувати, як вам зручно, і повісити на них, наприклад, рулетку, ізоляційну стрічку або молоток. Знизу панелі маємо один великий та два малих відділення для зберігання дрібного ручного інструменту. Загалом комплекс двох панелей та навісний комплектуючий налічує 35 штук. Ці панелі, на мою думку, є універсальними, тобто підходять як для невеличкої майстерні, так і для упорядкування зберігання інструментів у будинку або у квартирі на балконі. Звичайно, у цьому відео я вам показав не всі органайзери і тулбокси, які пропонує Next. Але розповів про основні принципи та на що потрібно звертати увагу перед тим, як придбати. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним. А для того, щоб отримувати ще більше корисної інформації, запрошую вас доєднатися до нашої школи «Електрика». Це стріми кожної неділі, де ми, я і мій співавтор Олександр Ісаков розповідаємо про цікавинки, лайфхаки та майстер-класи не тільки для електриків. Ну от на сьогодні, здається, і все. Шукайте надійні і одночасно прості рішення. Бажаю вам вдалого вибору. Якщо у вас залишилося запитання або потрібна порада, пишіть у коментарях, буду радий вам допомогти. Якщо наше відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Також закликаю вас підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео. Будуймо разом український YouTube. Побачимося, будьте здорові, па-па!